Питання децентралізації та підтримки об'єднаних громад обговорили на першому форумі регіонального розвитку «Південна мрія». Ініціатори заходу – Одеський, Миколаївський та Херсонський центри розвитку місцевого самоврядування, а також обласні державні адміністрації цих регіонів. Мета дискусій – нова регіональна політика, фінансова підтримка стратегії розвитку та нові проекти громад. Цьогоріч в Одеській області створено 14 нових об'єднаних територіальних громад. Зараз наш регіон перебуває на 11-му місці у загальному рейтингу. А от за показником кількості таких об'єднань з чисельністю менше 5 тисяч осіб, Одеська область посідає третю позицію. Головне завдання – правильно підійти до процесу розподілу фінансів. У нас плюс 242 миллиона, это плюс 35%, которые получили громады на местах. Важно теперь, то есть они получили огромный ресурс, важно теперь, как они его будут использовать, потому что некоторые громады должны четко понимать, что для них первоочередное. Они должны понимать, либо им нужно построить дорогу, либо обеспечить школу, либо провести капитальный ремонт в больнице, или там обеспечить какие-то ФАПы и медицинские фельдшерские пункты.